Вітаю вас. На календарі 17 травня у прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин. Про події, які сталися сьогодні, поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Держгеокадастрі знову неспокійно. У міській лікарні жінка померла від ботулізму. Скандал з будівництвом. Житомиряни заплатили гроші, а квартири не можуть отримати. Як місто святкуватиме День вишиванки? Про ці та інші новини поговоримо далі. У Житомирському Держгеокадастрі черговий інцидент. Сьогодні вранці житомирські атовці разом з представниками громадськості силою виштовхали київських золотих левів, з якими був укладений договір про охорону. Після прибуття поліцейських затриманих охоронців обшукали та відправили до колишнього Корольовського райвідділку. Зазначу, що договір з охоронною фірмою «Золоті леви Чорної сотні» буде розірваний, а перший заступник начальника головного управління Держгеокадастру у Житомирській області, одесит Олег Кудря, буде звільнений. Про це у Києві домовились голова облдержадміністрації Сергій Машковський та начальник Держгеокадастру України Максим Мартинюк. Про всі події, які сталися сьогодні в управлінні, більш детально розповість Дмитро Клименко. Нову охорону обласного управління Держгеокадастру Житомирської області місцеві активісти викинули із будівлі. Протистояння між житомирськими атовцями та бійцями охорони приватної фірми розпочалося ще в минулу п'ятницю, коли приміщення зайняли молодики спортивної статури. Ніяких мір, скажімо так, від державних структур прийнято не було, щоб ці от проблеми вирішити, тому нам із ребятами було прийнято такі от рішення, що ми будемо самі. Активісти вже декілька місяців вимагають призначити начальника кадастру із місцевих, але столичні посадовці ігнорують думку житомирян. Пані Шемілинець підписувала всім, які тут були до цього руководства, всім підписувала документи. Тобто ми розуміємо, що це ставильник, який, якщо говорити по-простому, прийшов дерибанити землю. Бійці компанії «Золоті леви 2014» розташувались у актовій залі кадастру. Туди ж прийшли переговірники атовців. Спочатку просили мирно покинути будівлю. Пацани, без потасовки, без нічого, без кипіша. Спокійно, виходимо, да і все. Не так, як ви з нами вчора, правильно? Нерви здають на половині дороги із будівлі. І починається штовханина. На вихід, позорніки, давай! У холі охоронці ведуть через коридор ганьби. На дворі поліція лише спостерігає, а атовці примушують охоронців роздягатись та показувати свої речі добровільно. Хто їм скаже, що? Сім'ям, матерям в глаза смотреть. А ви тише говорите? Опа! Снимай! Здесь написано засоби зв'язку Nokia, телефон, ПР, газовий балончик, наручники, розгрузка, пневматичний пістолет, ліхтарик, службовий пес та медична аптечка в кількості одної штуки. Знаходять пневматичну зброю, піротехніку, засоби зв'язку. Декілька десятків охоронців після обшуків поліція відвозить у міськвідділок. Вже після усіх подій з'являється інформація, що голова обласної адміністрації Сергій Машковський зустрічався із головою кадастру України паном Мартинюком та домовився, що приватну охорону знімуть, а нового заступника із Одеси звільнять. Дмитро Клименко, телеканал СК1. Чергове самогубство. В кімнаті гуртожитку одного з навчальних закладів міста було виявлено тіло 16-річної студентки з міста Коростень. Дівчина покінчила життям, повісившись. Слідчо-оперативна група встановлює всі обставини та причини події. За однією з версій, причиною самогубства могло стати небажання навчатись. В даний час вся інформація перевіряється в рамках розпочатого кримінального провадження. У Житомирській центральній лікарні номер 1 померла жінка. Діагноз, який поставили лікарі – ботулізм.
Жінку госпіталізували до лікарні в дуже важкому стані. Як з'ясувалось, запізно, через годину, було зафіксовано її смерть. Людина, з якою мешкає жінка, не дозволила санепідслужбі провести розслідування. Але фахівцям все ж вдалося з'ясувати, що причиною хвороби, ймовірно, став консервований домашній паштет. Черговий скандал навколо житлового будівництва. Житомиряни заплатили кошти, а свої квартири не отримали. Причина тому – суперечки між чиновниками та підприємцями. Ситуацію аналізував Дмитро Клименко. Житомиряни сплатили сотні тисяч гривень за квартири у новобудові, яких вже рік не можуть отримати. Вклали 600 тисяч гривень. 370 тисяч гривень. 9,5 квадратний метр. Ну, це сума десь на сотні тисяч. 50 квадратних метрів, от порахуйте. Багатоповерхівку будувала одна компанія на землі, яка належить житомирській тюрмі. І саме це стало джерелом проблеми. Будинок є, документів на нього у нас немає. І це виявляється, це, скажімо так, проблема не людей, які будували будинок, а пенітенціарної служби, яка фактично надала землю. Сьогодні люди зібрались біля будинку, аби вимагати пояснень від обох сторін. Юристи забудовника говорять, що представники тюрми вимагають більше квартир за землю, ніж просили на початку, і тому зараз не підписують документи для здачі в експлуатацію новобудови. Вони хотіли раніше 21 квартиру. Зараз вони змінили свої требування, вони хочуть кількість квартир пропорційно стоїмості земельного участка. У очільника тюрми розмова із інвесторами спочатку не задалась. Перше, договір на першу секунду, да не фотографуйте ви мене так, прийдіть, а може я не хочу, це моє право. Ні, це публічний захід, інакше не може. Потім врешті він назвав причину зволікання із підписами. Заведена кримінальна справа по статті 364 частини 1. Пайовий внесок, це розмір пайового внеску складає 1 200 000. Забудовник погодився сплатити цей внесок на місці, але проблему це не вирішує. Київ вам сказав, що ви не підписали бумаги. Говоріть людям правду. Говоріть правду, правду. Значить, я вам ще раз кажу. По цьому питанню зараз вам надасть відповідь юрист. 5 хвилин наради з міськими чиновниками, і сторони домовляються. Але чи вирішить це проблему людей? Питання відкрите. Ми знову повернулися до тих порядків. Тут просто-напросто ми бачимо, що якісь підводні течення, підводні камні, які стосуються матеріальних благ, мабуть, обох сторін. Це лише частина інвесторів будівництва ось цього будинку. І всі ці люди – заручники між чиновниками та підприємцями, які не можуть домовитись. Дмитро Клименко, Леонід Прадаченко, телеканал СК1. Декомунізація на Житомирщині. Обласна комісія визначилась із новими назвами вулиць. Вчора відбулося фінальне засідання обласної комісії з топоніміки. Члени комісії розглянули пропозиції щодо перейменування вулиць від районів, а також заслухали рекомендації краєзнавців та істориків по тим об'єктам, де міська громадськість не змогла визначитись із назвою. Загалом на Житомирщині буде перейменовано понад 800 вулиць, а також демонтовано низку пам'ятних знаків. Відповідно до законодавства України, до 21 травня голова облдержадміністрації Сергій Машковський має затвердити нові назви вулиць і об'єктів, що будуть демонтовані. З повним переліком цих об'єктів можна буде знайомитись вже невдовзі на сайті облдержадміністрації. Інтерес до велоспорту по всьому світу активно зростає. Житомир – не виключення. Це зручно, економно та спортивно. Але чи готове наше місто до популярності велоспорту, дізнавалась Вікторія Хлань. Останнім часом велокультура у Житомирі набирає обертів. Різні веломарафони, нічні велопрогулянки. Інтерес житомирян до цього спорту зростає. Но є проблема в тому, що вона росте дуже медленно за счет того, що вона росте розрознено. У нас дуже багато мастерських піднімається, у нас дуже багато магазинів піднімається. І кожен робить свою рекламну продукцію, якісь рекламні проекти роблять, які знають тільки вони. І я, як старий чоловік, який займається давно велосипедами, я узнаю це після того, як воно пройде. Кількість велосипедистів по місту збільшується. Серед них представники старшого покоління та молодь. Сьогодні, на сьогоднішній день, мені 50 років, але в минулому році я провів поход з 14-літніми ребятами, ми проїхали 450 кілометрів. І я вам скажу, дітям це цікаво.
Мы в этом году проводили с маленькими ребятами 10 лет, они ездили на 50 км поход. Им это очень интересно, они хотят еще этого. Житомиряни в захваті від ідеї розвитку велокультури в місті. Я считаю, что развитие велоспорта у нас в Житомире не настолько велико, как за границей, поэтому я думаю, что нужно его развивать, ставить вот эти стоянки специализированные для велосипедов, потому что человек же не будет его с собой носить в здание, допустим, он может поставить и не переживать за то, что его куда-то украдут. Да. Потрібно розвивати велоспорт. Дмитро Ткачук запровадив велопарковки і тому подібне, заступник мера. І надіємося, що буде в дальшому розвитті велоспорту. Появляться велодоріжки, так що полатається асфальт, дорожнє покриття. Будемо надіятися, що буде краще. Велосипед стоїть більші гроші. Вигідніше навіть, ніж машина. Я як з машини спригнув, слава тобі, Господи, і проблем немає. Сів на велосипед, поїхав, вирішив. Це підтримувати треба, як я і написав в стихах. Достоїн пам'ятника тот, хто создав велосамокот. Та дійсно, велодоріжок у місті немає. Чи планує влада забезпечити житомирян велодоріжками та велопарковками? Ну, що стосується велодоріжок, то у нас їх там 1,5 кілометри, і це, в принципі, велодоріжки для спортивних змагань, розташовані там в гідропарку для тріалону, де на Полівій є, якби. Тобто це не зовсім те розуміння велодоріжок, які там всі бачать по телевізору, да, в центрі міста, на проїжджій частині і так далі. Ми вирішили, ну, хоч якимись якби кроками до цього рухатися, і от створення інфраструктури з велопарковок, це те, що ми можемо зробити вже зараз. Зараз обладнують 40 місць. Ставимо 200 велопарковок, фактично кожна з них придатна якби для паркування двох велосипедів. Таким чином ми створюємо, в принципі, 400 паркомісць по місту. Це все комунальні установи, тобто біля комунальних установ, бо фінансується проект з міського бюджету. Наступним етапом ми пропонуємо приватному бізнесу долучитися теж до цього проекту. А з велодоріжками необхідно зачекати. Звичайно, тут є проблеми. Це вузькість окремих вулиць міста, це вузькість тротуарів ще більше, да, і які стають певними перешкодами для реалізації повної мережі, повноцінної мережі велосипедних доріжок в місті Житомирі. Але тим не менше, це не означає, що не треба про це думати і розбудовувати велоінфраструктуру. Микола Костриця – прихильник велоспорту, тому ми поцікавилися його думкою, як скоро житомиряни будуть готові перейти з автотранспорту на велосипеди. Це паралельні процеси, да? Тобто, і це не разова акція, що от сьогодні ми тумблер ввімкнули і сьогодні всі пересіли на велосипеди. Усвідомлення того, що місто для людей, а не для машин – це тривалий процес, в тому числі виховний процес, в тому числі процес зміни свідомості людей. У Житомирі буде створено 400 паркомісць для велосипедів. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1. Житомир активно готується до Дня вишиванки. Цьогоріч свято, яке традиційно відзначається у 3-4 травня, виповнюється 10 років. З цього приводу місті влаштують неабияке святкування. У цьому запевняють представники громадської організації «21 покоління», які сьогодні анонсували план заходів. На прес-конференції побував Дмитро Клименко. Бути патріотом стало не лише мейнстрімом, але й свідомим вибором українців. Українська вишивка є невід'ємною частиною нашої культури. Житомирщина зробила крок вперед у питанні її відродження. Ось це, ви бачите, типографія, так? А це рушничок, який вишитий руками. Я думаю, що усі, ну, помічають величезну різницю, правда, між цими речами, які я показав. Лише у Житомирі є школа української вишивки. До того ж, абсолютно безкоштовна. Наталія Ніколюк, керівник школи, запевняє, що краще навчитися та самостійно вишити сорочку, так як механічна вишивка не жива, в ній немає душі. На рівні громадських діячів впроваджується така була ініціатива 3-4 травня проводити День української вишиванки всеукраїнського рівня. Вже втретє у Житомирі відбудеться свято української вишиванки з 19 по 22 травня. Вікторія Хлань, Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал СК1. З війни на робоче місце. Сьогодні демобілізовані учасники АТО, працівники «Житомиробленерго» повернулися до рідного міста. Героїв зустрічали урочисто та з подарунками. Про це далі у сюжеті.
Герої нашого часу, що кожного дня ризикують своїм життям заради нас. Сьогодні демобілізовані учасники АТО повернулися до рідного Житомира на свою роботу. ПАТ «Житомиробленерго» урочисто зустріло своїх героїв з подарунками та словами подяки за їх героїзм. Перемога буде за нами, тому що, незважаючи на все, що коїться зараз, у нас вже є віра, справжня віра і є бачення нашої перемоги. Я від себе хочу так і побажати нам мирного неба, щоб мир і спокій накінець-то прийшов на нашу землю. На землю, яка багата традиціями, багата людьми і багата нашими бажаннями просто працювати і жити. На благо нас з вами. Сергій зворушений такою зустрічю. Чоловік наголошує, що підтримка волонтерів, дітей, усіх, хто надсилає частинку себе на передову, надає їм сили йти далі. Мені дуже приємно, коли колектив, я недавно в цьому колективі, і мені дуже приємно, коли нас поважають, люди збирають, проводять з нами бесіди, збори, ну, кажуть дуже теплі слова, часом навіть хочеться заплакати, коли ми малі діти, от, присилають нам свої фотокартки, привітання, малюнки свої. Ну, це дуже, дуже приємно. Сергій Козаков рік тому став батьком. Саме дитина підтримує в ньому сили боротися. Це для мене віддушина така, яка всі мої думки на неї зараз спрямовані. Якщо б це не було, то було б набагато важче. Я б, мабуть, я не зміг би спокійно працювати і спокійно виконувати свої обов'язки, це ж справи в мирному житті. Але в мене є мета для того, щоб моя дитина виросла і виросла заможною, щасливою. На сьогоднішній день демобілізовано 31 учасника АТО, які вже готові приступити до роботи на «Житомиробленерго». Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1. 27 травня стартує щорічний міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків «Children Kino Fest». На ньому будуть представлені як найновіші європейські стрічки, так і світова кінокласика. Особливістю фестивалю є те, що вирішувати долю кожного учасника будуть маленькі глядачі. Як долучитися до цієї світової події та відчути себе кінокритиком, розповість Вікторія Хлань. Це совеня Чарлі – логотип, символ і талісман кінофестивалю. Children Kino Fest – щорічний міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків. Кінофестиваль представляє як найновіші європейські стрічки, так і світову кінокласику. Думаю, що вона буде дуже цікавою, вона буде змістовною, вона буде давати багато позитивних емоцій, вносити в наше життя, в наше суспільство, буде виховувати наших дітей на кращих традиціях. Як зазначили представники кінофестивалю, усі сеанси будуть безкоштовними. Реєстрація на безкоштовні покази фільмів відкривається 20 травня. В тому році у нас була практика, коли нас приїжджали з області, з районів діти, відповідно. В першу чергу ми надаємо, скажімо, ну, запрошуємо на перегляди дітей, які соціально не захищені. Це і дітки з вадами, і дітки-сироти. Нам би хотілося бачити в першу чергу, тому ми відповідно звертаємося до благодійних фондів, до громадських організацій. Будь ласка, зв'яжіться з нами і відповідно зареєструйте групи діток на перегляди. З 27 по 5 червня відбудеться Children Kino Fest. Всі сеанси, а він буде тільки один в день, це буде 10-та година. В тому році у нас було 2 сеанси, в цьому році, відповідно, тільки один сеанс на 10-ту годину. Усі представлені фільми є учасниками конкурсної програми Children Kino Fest. На вході до кінозалу кожен глядач отримає бюлетень для голосування. Після перегляду необхідно оцінити фільм та передати заповнений бюлетень співробітнику фестивалю на вході із залу. Тобто кожен маленький глядач вирішуватиме долю кожного учаснику кінофестивалю. Результати голосування будуть підраховані 5 червня. Фільм-переможець буде оголошений того ж дня о 17:00 на святковій церемонії закриття фестивалю Children Kino Fest у Києві. У Житомирі кінофест відбудеться у кінотеатрі «Україна». Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1. Це остання новина у випуску, але ефір на телеканалі СК1 продовжується. Тож далі новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 17 травня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. У Житомирі відбудеться волейбольний турнір пам'яті Ніколайчука. Змагання, присвячені пам'яті тренера, організовують вже вп'яте. 19 та 20 травня турнір перейматиме спортивна зала Житомирського автомобільно-дорожнього коледжу. Попередню участь братимуть команди з Житомира, Києва, Луцьку, Лугин та Коростеня. Гратимуть юнаки 2001-2002 років народження. Відкриття турніру 19 травня о 12:00. Вхід вільний. Футбол, прем'єр-ліга без Металіста та Говерли. Комітет Федерації футболу України відхилив апеляцію клубів щодо невидачі атестатів на наступний сезон. Раніше федерація не видала документ Металісту Говерлі та Волині через борги команд. Остання погодилась з рішенням і одразу розпочала процедуру банкрутства. Незважаючи на заяви власника Металіста Сергія Курченка, що він докладе усіх потрібних зусиль, аби клуб грав в українській прем'єр-лізі, цього не станеться. Українські самбісти феєрично завершили виступ на чемпіонаті Європи. У Казані українці здобули 19 медалей. У підсумку синьо-жовті посіли друге місце командного заліку з бойового самбо. Перша у рейтингу Росія, трійку загальнокомандного топ-3 посіла збірна Болгарії. Футбольний клуб «Лестер» відсвяткував чемпіонство Англії у рідному місті. На чемпіонський парад команди прийшло 2/3 населення – 250 тисяч з гаком осіб. Футболісти традиційно проїхалися на автобусі з відкритим дахом і з завойованим трофеєм. Лестер виграв англійську прем'єр-лігу вперше за 132-річну історію клубу. Ще до здобутого титулу деякі вулиці міста було перейменовано на честь тренера Раньєрі та лідерів команди Варді, Мареза та Канте. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!